спортивний клуб «Тігрьонок» представляє. Школа справжніх чоловіків. Проводиться набір хлопчиків віком від 8 до 10 років у спеціалізований клас із викладанням акробатики, фехтування, шахів, танців, карате та дзюдо. З другого курсу заняття кінним спортом та грою го. І що найважливіше, вже з перших кроків психологічна підготовка. Школа справжніх чоловіків. Вулиця Степова, 44. Телефон 775 31 21.